Нагадаю вас, шановні друзі, що ж рік 2013 відходить вже в історію. Він позначився багатьма подіями, як у політичному, так і економічному житті нашої області і держави. Рік, що минає, був дуже і дуже непростим, але ми прожили його. І незважаючи ні на що, було багато позитивного в економічному житті нашої області і держави. Тому сьогодні вже за традицією до нашої новорічної підсумкової програми ми запросили учасників ділового тижневика, які протягом 2013 року були разом з нами. Одразу скажу, що це саме ті підприємства, організації, установи, які працюють прогресивно і роблять все можливе, щоб життя наше змінювалося на краще. Незважаючи ні на що, рік 2013 став особливим для Херсонщини, адже відкрилися нові обрії для нашого Таврійського краю. Дивіться далі у сюжеті. Здобутки Херсонщини у 2013 році – чималі позитивних змін досягнуто в інвестиційній галузі області. До Херсонщини почали повертатися інвестори, приміром, компанія «Дунапак». Такі інвестиційні проекти, як «Нібулон», «Фабрика», «Інтернешнл Медикал», «Екосіті», «Авангард» та «Європорт» вже служать херсонцям та гостям нашого міста, успішно наповнюючи бюджети всіх рівнів. За ініціативи голови облдержадміністрації Миколи Костяка, жителів Херсона відтепер поступово забезпечують цілодобовим водопостачанням. Отже, завдяки виваженим політичним та соціальним крокам Херсонщина із депресивної області перетворюється на регіон великих можливостей. Рік був непростий, як економічний, так і політичний рік. Але ми багато в цьому році досягли тієї мети, які ставили перед собою, як обласна адміністрація, депутатський корпус. Нам багато чого вдалося зробити. І головне, що в нас дуже великі плани на 2014 рік. Це будівництво мостового переходу, це будівництво перинатального центру, це продовження газифікації, яку ми розпочали з 24%, сьогодні вже 35%. Тільки в цьому році ми 7 населених пунктів газифікували. Точно так ми будемо займатися планово по водозабезпеченню не тільки нашого обласного центру, а в цілому всієї області. Тобто питань дуже багато, перспектив. Ми для себе їх поставили, дуже підняли планку, значно вище, ніж в 2013 році. І я впевнений, нам під силу. Я хотів би напередодні Нового року і Різдва Христового побажати всім щастя, добра, благополуччя, однозначно Божого благословення. Ефективні методи роботи депутатського корпусу теж дали свої позитивні зрушення. Тому сьогодні є чим пишатися депутатам Херсонської обласної ради. За 2013 рік роботи відбулося більше 10 сесій, на яких розглянуто стратегію економічного та соціального розвитку Херсонської області, де поставлені чіткі завдання перед виконавчою владою та сформовано різносторонній погляд на розвиток регіону. Затверджено чимало галузевих програм. Найважливіші з них стосуються розвитку житлового будівництва, залучення нових інвестицій та створення сприятливих умов для ведення бізнесу, комплексний розвиток АПК, програми охорони довкілля та природних ресурсів Херсонщини. Також за ініціативи керівника депутатського корпусу Херсонщина стала першою областю, де було започатковано наукову раду. Відтепер науковці безпосередньо впливають на життя Херсонщини та разом із державним апаратом працюють на розвиток регіону. Ми зустрічалися ще з професурою, там вони кажуть, давайте будемо говорити про те, що треба, щоб промисловість починала працювати, всі розуміють, і де же, от колись це була область промислова, там аграрна, а зараз кажуть аграрна, промислова, всім би хотілося, щоб ми повернули, щоб наші заводи працювали. Зичі вам у новому році всіх земних щедрот, єдності, злагоди, добра та порозуміння. Щасливої вам долі, натхнення на нові звершення і непохитної віри у те, що зимова казка оновить усі наші помисли, зміцнить віру і об'єднає у прагненні зробити кожну українську родину міцною і заможною. Автомобільні шляхи, як відомо, називають артеріями економіки. Незважаючи на безліч проблем, рік 2013 став успішним для служби автомобільних доріг у Херсонській області, адже здано в експлуатацію чимало автомобільних магістралей. Служба автодоріг Херсонщини із гідністю прожила 2013 рік. 100% виконуються плани щодо утримання дорожнього покриття у належному стані. Здобутком року стало завершення капітального ремонту автошляху міжнародного значення М-17 в області у 2013
2013 році було збудовано та введено в експлуатацію новий міст. Загалом шляхове господарство області нараховує близько 5000 кілометрів автодоріг, а шляховики Херсонщини роблять усе, аби наші шляхи з кожним роком ставали кращими та безпечнішими. За этот год удалось выполнить 49 километров покрытия на автодорогах государственного и местного значения. Началось ремонт дороги М-17 Херсон-Джанкой-Феодосия на Крым, 22 километра на сегодняшний день выполнено работ. Также завершены работы по ликвидации ямочности в области, дороги подготовлены к осенней зимнему периоду 2012-2013 годов. По планам на следующий год для службы автодорог Херсонской области главным направлением остается Крымская и закончить работы по реконструкции автомобильной дороги М-14 Одесса-Мелитополь-Новоазовск. Шановні мешканці Таврійського краю, шляховики Херсонщини, партнери та колеги, від щирого серця вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Ці зимові свята несуть світлі чисті почуття, очікування дива, мрії про прекрасне, сподівання на те, що здійсняться всі наші задуми. Позитивним прикладом працювати в непростих економічних умовах є підприємство «Піонер нових технологій», що у Новій Каховці, яке очолює депутат обласної ради Олександр Сидоренко. І сьогодні Олександр Миколайович теж гість нашої програми. 2013 рік для корпоративно-інвестиційної фірми «Піонер нових технологій» став плідним у контексті розвитку енергозбереження харчової та сільськогосподарської індустрії. Вже протягом багатьох років «Піонер нових технологій» успішно працює у Новій Каховці, переймаючи досвід європейських країн та США. Доводить власним прикладом, зберігати тепло можна дешево та надійно. Головне – прорахувати кожний сегмент реальних витрат. Саме тоді можна уникнути реальної загрози енергетичної кризи. У нас є своя система підходу. Збір даних, система аудирования, подготовки предложений, согласования, начало осуществления мероприятий и последующий мониторинг после выполнения. Вот таким образом мы работаем. И в преддверии, и уже с наступлением рождественских праздников и последующим новогодних хотел бы поздравить жителей Новой Каховки, Херсонщины, Украины. Потому что гости будут на Херсонщине со всех, я думаю, регионов Украины. Новый год – это период не только празднования, но и движения. Что хотел бы пожелать? Что мы должны вместе сказать спасибо уходящему году. Он нас многому научил. И будем надеяться, что 2014 год, он все-таки по динамике, по качеству, по возможностям будет лучше, чем 2013. С Новым годом, с Рождеством! Неодноразовим учасником ділового тижневика був науково-дослідний інститут зрошуваного землеробства Української академії аграрних наук, який теж працює сучасно. Тут вишукують щонайменші резерви тільки для якісної роботи, тому і мають хороші результати. Незважаючи на несприятливі погодні умови, аграрії Херсонщини цього року зібрали більше 2 мільйони тонн зернових культур та вже передбачають вдалий врожай наступного року, відзначаючи поліпшення стану озимих культур, яких цього року вдалося засіяти близько 600 тисяч гектарів. За словами експертів, у порівнянні з минулим роком, нинішня ситуація з посівами озимих культур набагато краща. Ми посіяли на рівні минулого року навіть більше, порядка 600 тисяч озимих культур, і 100% отримали всходи, що за останні 3 роки це вперше. Тому види на урожай хороші, озими і пшениця, озимий ячмінь, озимий рапс, всходи отримані, вони знаходяться в хорошому стані. Уважаемые жители Херсона и Херсонской области, от всей души поздравляю всех с наступающим новым 2014 годом. Желаю всем в новом году благополучия в семьях, стабильности в стране. Желаю в новом году всем херсонцам быть здоровыми, красивыми, успешными. Погодьтеся, у святкові дні хочеться говорити тільки про хороше. У цьому контексті слід особливо відзначити підприємство «Нібулон», яке працює прогресивно і є знаним далеко за межами України.
Ceylon – це лідер зі світовим ім'ям. Незмінним керівником та засновником компанії є герой України Олексій Вадатурський. Сільгосппідприємство Nebulon сьогодні – це один з найбільших вітчизняних сільгосптоваровиробників, інвесторів і експортерів. Один з лідерів вітчизняного аграрного ринку. За 22 роки своєї діяльності компанія Nebulon інвестувала в економіку України 11,9 мільярдів гривень. У 2012 році до інвестиційної програми компанії Nebulon долучилась Херсонщина, де в експлуатацію було введено перевантажувальний термінал філії Козацька. Діяльність компанії Nebulon для Херсонщини – це додатковий прибуток для сільгосптоваровиробників, значні стабільні надходження до місцевого та регіонального бюджетів, розвиток економіки аграрного сектору, значні переваги і плюси співпраці з соціально відповідальною компанією відчула і громада регіону. Директор компанії Олексій Вадатурський переконаний, що діяльність компанії сприятиме тому, що наша країна була не країною біля моря, а морською державою. Сільгосппідприємство «Nebulon» сердечно вітає жителів Херсонщини з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у кожній родині буде достаток. З новими надіями, з новими звершеннями, з новим благополуччям, з Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, був насиченим і вдалим для Нової Каховки, адже зроблено багато хороших справ для громади міста. Яких саме, дивіться далі. Рік 2013 для Нової Каховки запам'ятався великим міжнародним інвестиційним форумом, який приніс області чимало нових інвестиційних проєктів, які активно розвиваються. Є ще чим похвалитися новокаховчанам. У цьому році все було. І будівництво житлових будинків, і підготовка шкіл до початку навчального року, і освітлення сільських вулиць у Дніпрянах, і запуск опалення в школі мистецтв Таврійську, і велика кількість заходів відпочивального характеру. Я впевнений, що наступний рік стане переломним з точки зору нашого успіху, нашого достатку, і ніякі політичні майбутні баталії не повинні у нас відібрати розум, душу і принизити людську гідність. З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, Божого благословіння всій нашій території. Чимало у «Діловому тижневику» ми розповідали про цікавий інвестиційний проєкт ТРЦ «Фабрика», який масштабними темпами розбудовується у Херсоні завдяки девелоперській компанії «Бутхаус Груп», яка веде цей проєкт. Цей успішний проект із самого початку веде девелоперська компанія «Бутхаус Груп», яка за рейтингами минулого року стала найдинамічнішим девелопером країни. А ТРЦ «Фабрика» було визнано кращим діючим регіонально-торгувально-розважальним центром України, національного конкурсу лідерів міської нерухомості та інфраструктури «Сіті Еверс 2012». «Фабрика» – це 82 тисячі квадратних метрів торговельної площі, більше 200 магазинів та 2,5 тисячі робочих місць. А ще «Фабрика» – це найбільший спортивно-розважальний центр, де 3 сучасних басейни, кінотеатри, картинг, каток та ролодром, а також єдиний в Україні критий горнолижний клуб. Дорогие друзья, хотим поздравить вас с наступающими новогодними и рождественскими праздниками. Пожелать всего самого доброго и светлого, счастья, конечно же. И, конечно же, приходите к нам в гости. Несмотря на все невзгоды или какие-то трудности в жизни, у нас всегда хорошая погода.
А для Цюрюпинська 2013 рік позначився багатьма інвестиційними проєктами, які позитивно вплинули на розвиток міста в цілому. Сьогодні місто Цюрюпинськ на Херсонщині називають потужною інвестиційною платформою, де прагнуть розвиватися іноземні інвестори. 2013 рік став показовим для міста, керівництво якого сьогодні особливу увагу приділяє освоєнню капітальних інвестицій, які складають майже 95% всіх вкладень. Іноземні інвестиції Цюрюпинська працюють у 4 підприємствах міста і складають основні бюджетні надходження та забезпечують громадян робочими місцями. Особливої уваги у Цюрюпинську надається питання щодо активації інвестиційної діяльності. Планується розпочати роботу ще над 4 інвестпроектами. Один із соціальних проєктів – побудова у Цюрюпинську Олімпійського центру. Обсяг вкладень бюджетів різного рівня – близько 1 мільйона гривень. Я думаю, що розбудова набережної усім запам'яталася у День міста. Я думаю, що всі ці здобутки – це наша спільна праця і сподіваюся на те, що в майбутньому наші здобутки будемо кращими, більшими, бо ми любимо свій Цюрюпинськ і будемо наполегливіше працювати на його розбудову, щоб він був затишним, економічно розвиненим і чистим. Прийміть найщиріші вітання з новим 2014 роком та Різдвом Христовим. Тож нехай рік, що наступає, принесе благополуччя, добробут і реальні зміни на краще для усієї Цюрюпинської громади та кожній родині, кожній оселі і кожній людині. Неодноразовим учасником нашої програми був і відомий агрохолдинг «Авангард», до складу якого входить і птахофабрика «Чорнобаївська», яка розбудовується у селі Східному Білозерського району. Чорнобаївська – це один з найбільших інвестиційних проєктів України, який входить до ТОВ «Агрохолдинг Авангард». Аналогів подібних проєктів немає ані в Європі, ані в Азії. «Агрохолдинг Авангард» – найбільший в Україні і другий у світі виробник яєць і яєчних продуктів, офіційно відкрив першу чергу зони молодняка на птахофабриці в селі Східне Білозерського району Херсонської області. Обсяг вже вкладених інвестицій – близько 1 мільярда гривень. За офіційними даними, агрохолдинг «Авангард» гідно тримає статус підприємства року серед компаній України. І сьогодні агрохолдинг «Авангард» вітає жителів Херсонщини з новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам теплої вдачі, щедрої долі, а в думках – лише спокою та благодаті. З Новим роком та Різдвом Христовим! Постійним учасником ділового тижневика є Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі. Наш телеканал плідно співпрацює із Національною польською телекомпанією. Журналісти телеканалу неодноразово відвідували цю країну, і ви мали змогу бачити, як і чим живе Республіка Польща. Все це відбувалося завдяки підтримці Генерального консульства Республіки Польща в Одесі. 2013 рік став плідним у напрямку спільної роботи телеканалу «Твій плюс» та Генерального консульства Республіки Польща в Одесі. Цього року творча група вкотре відвідала Польщу. Налагодження тісної співпраці у сфері туристичного, економічного та сільськогосподарського розвитку країн-сусідів. Вже традиційною для обох сторін стала співпраця у культурному напрямку, зокрема відзначення Днів польської культури в Одесі та щорічні відзначення пам'яті відомого польського генерала Маріуша Заруського. Така робота дає свої прідні результати у напрямку здобуття нового досвіду обох країн. Той факт, що українці не лише цікавляться Польщею, а ще й вивчають мову, для нас дуже важливо. Ми всіляко будемо допомагати їм в цьому. А те, що ваш телеканал так активно веде польську тематику, є научним прикладом євроінтеграційних процесів. Ми вам дуже вдячні за це. Те, що херсонці додатково вивчають польську мову за допомогою вашого телеканалу, для них відкриває теж багато можливостей, приміром, працювати чи навчатися в Польщі. До речі,
У нас зараз багато навчальних програм, які ми можемо запропонувати молоді України, зокрема Херсона. Програми цікаві, можна навчатися, а ще й отримувати стипендію. Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі сердечно вітає з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай різдвяні свята подарують всім херсонцям бадьорий настрій та злагоду. Нехай ці веселі свята принесуть у кожну домівку радість, затишок та добробут. А Новий рік стане для України роком миру, злагоди та процвітання. Якщо ви продовжуєте ланцюг позитивних змін, то особливо слід відзначити і наш телеканал «Твій Плюс», який завдяки цікавим проєктам вийшов на новий, більш якісний рівень розвитку. 2013 рік став плідним для телеканалу «Твій Плюс». Творчий колектив телеканалу плідно працював, аби забезпечити вас, наших глядачів, цілодобовою, оперативною, повною та неупередженою інформацією про всі цікаві події. Перспективним проєктом, який започаткував наш телеканал, став спільний телепроєкт із Херсонським академічним ліцеєм імені Олега Мішукова, завдяки якому ліцеїсти отримали змогу професійно володіти навичками творчої професії, яку обрали. Тож творча молодь ліцею вже має чим похвалитися. Це і телепрограма «Тінейджерські новини» і виготовлені самими учнями інформаційні відеосюжети. Справжнім сюрпризом для херсонців та творчої молоді області став перший телевізійний фестиваль «Таврійська зірка», організований нашим телеканалом за підтримки голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка. Спільний проект протягом року об'єднував навколо себе талановитих дітей області та став справжнім шансом розкрити свій потенціал та показати власний талант. «Таврійська зірка» – це не просто конкурс талановитих дітей, це значний крок у розвитку творчого потенціалу херсонської молоді і можливість талановитим дітям потрапити на екрани телевізора, взяти участь у феєричному гала-концерті і, звісно, отримати подарунки від голови облдержадміністрації Миколи Костяка. Здобутків на останній рік у телеканалу «Твій Плюс» немало. Проте наш колектив на чолі із генеральним директором, заслуженим журналістом України Ларисою Кравченко, ніколи не стоїть на місці. А це означає, що наші телеглядачі мають змогу 24 години дивитися різнопланові програми та фільми. Такий вдалий старт достатньо молодого каналу, як «Твій Плюс», в цій тематиці став неперевершеним. Звичайно, шановні друзі, в одній передачі ми не змогли розповісти вам про все, що хотілося б. Багато задумів, як завжди, ми залишаємо на рік наступний. Діловий тижневик і далі розповідатиме вам про усі цікаві події. Ми надалі сподіваємося на діалог з вами. А сьогодні творча група нашої програми телеканалу «Твій Плюс» приєднується до усіх поздоровлень з Новим роком та Різдвом Христовим. Всього найкращого і до наступної зустрічі в ефірі.